Чергове судове засідання у справі ДТП за участі переселенця з Маріуполя, вчителя Володимира Щербини та патрульного поліцейського відбулось у комунарському суді Запоріжжя 20 березня. Заслухали одного з двох експертів, які під час досудового розслідування робили комплексне дослідження обставин аварії. Потрібно було виїжджати на місце дорожньо-транспортної пригоди? Ні, на даних матеріалів вистачило. Чи знаходилось в причинному зв'язку з подією дорожньо-транспортної пригоди невиконання водієм ЗАЗ вимог пунктів 10.1? Дане запитання виходить за межі моєї компетенції. Як ви вважаєте, чи мав можливість водій автомобіля ЗАЗ побачити автомобіль Пежо перед виконанням маневру? Це запитання також виходить за межі моєї компетенції. Правильно я розумію, це не питання, яке потребує спеціальних знань, а це питання можливо вирішити без спеціальних знань шляхом візуалізації цих об'єктів, там, чи якісь там фотознімків, чи відео, стоп-кадрів і так далі. Так, візуальна оцінка не потребує спеціальних знань. По-перше, міністерство, яке мене обвинувачує, вибачте, в наданні тяжких тілесних пошкоджень свого сотрудника ж є, по суті, начальством даних експертів Міністерства внутрішніх справ. Далі, експерт, який щойно виступав в суді, лише дає відповіді на два перших питання. Але вона ж підписала експертизу, тобто вона виконувала експертизу комплексно разом з іншим учасником експертом. І вона також несе відповідальність за всю експертизу, а не лише за ті два питання, які вона виконувала. Я вважаю, що даний експерт не мав права просто підписувати цю експертизу, якщо був не впевнений в тому висновку, який був наданий. Сторона потерпілого відмовилася від коментарів Суспільному. Нагадаємо, торік, 30 серпня, службова автівка патрульної поліції протаранила машину переселенця Володимира Щербини на перехресті вулиці Культурної і Таманської у Комунарському районі Запоріжжя. У результаті розслідування Щербину звинуватили у вчиненні кримінального правопорушення згідно частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху. Наступне судове засідання призначене на 29 березня. На ньому планують заслухати другого експерта, який 20 березня був відсутній через хворобу.